За нього ході. Механікова, не? Димас Симона. Симек? Яцуш, то давай, бо ми тут б'єш. Ми тут б'єш. Ні, ну наразі... Ми тут б'єш. Наразі ми поміж там. Це ще раз в двох словах, о то ході? Чи це звикли детмеш, так? Це не так можна повідати. Каждый з каждим? Чи тим детмеш? Ти, а тим, ну власне, то free for all би було трохи. Достанеш клієнти, закладаш червоне. Чи я ж мам червоне. Ви не будете мали червоного, так? Ні, ми маємо червоне, ви не маєте. Як? Ладно, зробимо. Але то будете ściągnąć. А як вас клепнє хтось з червоним, закладайте червоне. А, розумію, і стріляти до колеги. І стріляти до колеги. Чи так, убіє мене, подлатує, отклепує і тоді робить ще червоне. Так. Якщо ти стоїш коло своїх клумб і достанеш, і коли стоїш клумб і ці траси, то достаєш. Ага, no. І хіба в засадах, щоб було так, щоб ми не йшли так. Або так. Так, а якщо не отклепувати, то це клумб.